Депутату Сумської обласної ради Андрію Божку сьогодні о 4-й ранку кинули у будинок вибухову речовину. Пов'язує чоловік це зі своєю політичною діяльністю. Він є депутатом депутатської групи «За людей», закріплений за Ямполем. Прокинулися з дружиною від шуму. Такі глухі удари були. Побачили, що вікна в кухні розбиті, і побачили, що закинуті були пляшки. Одна з яких розбилася, одна залишилася ціла, стекляні пляшки, і в них, судя по всьому, була запальна суміш. У мене один підозрюваний, це голова Сумської обласної ради на даний час, Токар Володимир Миколаївич, який неодноразово мені погрожував за те, що я постійно критикую його роботу в частині невиконання систематичного регламенту роботи ради. Цей депутат в останнє время, там, де дестабілізація, там і він. Де якийсь людський протест, там і він. Вони збирають підписи за мою відставку, він об'явив. Тому я думаю, що він сам, мабуть, це зробив, ну, в першу чергу, я так думаю, для того, щоб, може, якимось образом зібрати проти мене підписи, я не знаю. Я буду подавати в суд. Це вже 100% рішено і все. І мені смішно з його обвинення, пускай хоч одне дасть доказательство. Чого мені йому погрожувати? Він хто мені такий? Ну хто він такий, щоб я йому погрожував? За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція даної статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Ведеться досудове розслідування. Погасили пожежу, за словами депутата, у його будинку власними силами. Збитки сім'я Андрія Божка ще не підрахувала. До слова, 9 жовтня минулого року Володимира Токаря звинувачував у корупції Мішель Терещенко. Тоді у телефонній розмові нашим журналістам голова обласної ради повідомив, що звернеться до суду.